У Коростені з розмахом відзначили Міжнародний день людей з інвалідністю у місцевому товаристві сліпих. В одних бутерброди з ікрою і випивка, а в інших – кілька цукерок і чай. Головна мета цього заходу очевидна – щоб люди з порушенням зору прозріли. Це стіл мера, депутатів і місцевих чиновників, яких запросили на відзначення Дня людей з інвалідністю. А ось це – стіл працівників Коростенського підприємства Українського товариства сліпих. Може, це люди не з порушеннями зору зібрались, а з порушенням шлунково-кишкового тракту, і всі вони на дієті? Але ж ні. Все так і було задумано. Директор установи жодної проблеми у цьому не вбачає. Мовляв, для високопоставлених гостей завжди готує кращий бенкет. Я, собственно говоря, це кожен год делаю. І на всякий случай я ще старого формату. Якого старого формату? Формату часів кріпацтва? І чому тоді все приховали під серветочками? Боїтеся, що підгледять? If you wanna be rich. А ні, не бояться. You've got to be a bitch. От що відчуває людина, яка на застіллі наминає ікру та фрукти, а поряд сидять незрячі і давлять всі печивом? Я в тій ситуації міг або встати і піти, але це було б трохи образливо, мабуть, для тих, з ким я там був і так далі. Я відчуваю просто дискомфорт перед тими людьми, які були поруч зі мною за цими столами. Знаєте, цей дискомфорт, коли ти їси ікру і запиваєш горілкою, поки незрячі поруч лише нюхають твою їжу. Ти відчуваєш вселенську несправедливість, але нічого з цим не можеш зробити. Одним судились і бути незрячими, а іншим – народними депутатами. Таке життя, світ недосконалий. Ну що поробиш? Ти розумієш, що не можеш нічого вдіяти з цією прірвою між собою і ними. Хотілося б, щоб ця прірва була трошки ширшою, але змушений сидіти поруч і відчувати цей дискомфорт. Як же йому боляче, господи! Представників ТОСу кажуть, те, що ми не бачимо, це не означає, що ми не чуємо запахи, що в них там ковбаса, котлети, ікра червона і балики. От на що ви про це розказали? Наступного разу посадять їх на вулиці, щоб не нюхали. Або у ліс відвезуть, що вже напевне. Хоча ні, в ліс то ж транспорт треба наймати, дорого. Хай пішки йдуть. Однак, як доповіла директор будинку культури, конфлікт вже вичерпано. Люди їли ті бутерброди і пили ту водку, яка залишилась. Це 100%, я за це відповідаю. Усе, що не доїли віпи, роздали своїм. От бачите, дали доїсти за високопоставленими гостями. Яка благодійність! Щоб не було чергового скандалу, шановні віп-гості, наступного разу приходьте з ситими і п'яними, щоб незрячим залишилось більше недоїдків.